Президент чітко задекларував в своїй президентській програмі, що він проведе належну якісну земельну реформу в Україні. Представники уряду України завітали до Рівного у межах програми «Діалоги про Україну», аби поспілкуватися з фермерами Рівненщини та розповісти про основні плани щодо зміни системи управління земельними ресурсами. Нагадаємо, що у вересні та жовтні цього року країну охопили фермерські протести, учасники яких зверталися до президента України з проханням не продавати українську землю. Уряд країни землевласників почув та пішов на діалог. Ідея обговорити, і потім вже, коли буде прийматися рішення, щоб був якийсь консенсус, щоб всі конструктивні побажання були почуті і враховані. Про основні цілі нової земельної реформи розповів заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Ціль земельної реформи дуже проста. Це має бути відновлена справедливість, люди мають отримати право, можливість розпоряджатися своєю власністю, мають бути створені економічні стимули для розвитку аграрного сектору і має бути поборена тінь, яка є, тіньовий обробіток, який є в землі. Аграріям незрозумілий механізм продажу землі та умови кредитування. Вони занепокоєні, бо ж вважають, що через високу вартість не матимуть змоги бути власниками сільгоспземель. Проте точної відповіді щодо вартості землі уповноважений із земельних питань Роман Лещенко не дав. Ми напрацьовуємо всі зауваження, пропозиції, які йдуть від областей, регіонів, готуємо відповідні аналітичні довідки. Тарас Миколаївич на рівні уряду, я на рівні Офісу Президента. Готуємо це все для того, щоб найближчим часом ми прийняли зважене і правильне рішення в контексті земельної реформи. Представники уряду наголошують на вигідних умовах кредитів для аграріїв. Бо ж, як кажуть вони, наразі керівництво держави заклало 4 мільярди гривень для забезпечення доступного фінансового ресурсу для фермерів. Гарантує держава і юридичну захищеність від рейдерства тим, хто наразі працює у сільському господарстві. Наголосили на тому, що іноземні корпорації до 1 січня 2024 року не зможуть купувати українську землю. В депутатському законопроекті 2178-10, який прийнятий за основу комітетом, чітко передбачено, що лише юридичні особи, де бенефіціарами є українці, і знову ж ті, що більше 3 років працюють в межах чинних договорів оренди, то на перший період неможливо. Немає прямого доступу іноземного капіталу до обігу земель. Нагадаємо, що Володимир Зеленський доручив ухвалити закон про ринок землі до кінця цього року, а сама реформа набуде чинності вже з 1 жовтня 2020 року. Юлія Гузій, Михайло Кушнерчук, у ритмі подій.